НАБУ зацікавилося півмільйонним виграшем Ляшка в лотерею. Національне антикорупційне бюро перевіряє факт наявності в декларації лідера радикальної партії Олега Ляшка 571 тисячі гривень виграшу в лотерею. Про це повідомив директор відомства Артем Ситник, пише 5канал. «Ми перевіряємо це», – сказав він. При цьому інших подробиць Ситник не повідомив. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що нардеп Олег Ляшко вніс до декларації більше півмільйона гривень лотерейного виграшу. Пізніше Ляшко пояснив, звідки у нього в декларації взялися виграші в лотерею загальною сумою півмільйона гривень. За його словами, насправді мова йде не про лотереї, а про спортивні ставки, зокрема, на матчі Ліги Чемпіонів. За матеріалами сайту news.gr.com.